Всім привіт! Мене звати Тарас. Хочу сьогодні розповісти вам про таку історію, яка дуже важлива, і я ініціюю це в нашому місті. Сьогодні 3 червня 2020 року. Сьогодні визначний день для велосипедистів. Хочу зачитати, який сьогодні день зі статті. 3 червня. Всесвітній день велосипедиста. Цей день з'явився з ініціативою ООН. Відповідна резолюція, яка була прийнята 12 квітня 2018 року. Ініціатором заснування свята став соціолог Лешик Сибільський, який спеціалізувався на таких темах, як сім'я, глобальна бідність, зміни клімату та спорт, як інструмент соціальної інтеграції. Юнаком Сибільський входив у національну збірну Польщі з велоспорту, тож не дивно, що саме він став популяризувати велосипедний спорт та засновником свята його. Співавторами документу виступили 56 країн. Зрештою, Генасамблея ООН підтверджує унікальність та давню історію багатофункціональність велосипеда та підтримала цю ідею. Ми також цю ідею підтримуємо, як знаємо, що найбільша інфраструктура розбудована в Нідерландах, в самому Амстердамі до 400 кілометрів велодоріжок побудовані. І сьогодні, 3 червня, ми ініціюємо і підтримуємо таку ідею, щоб в нас в місті зробити велодоріжки і зробити Червоноград столицею велосипедів. Щоб вони не тільки були для людей, ці велосипеди корисні і для того, щоб вони використовували для пересування, але й були гарно зроблені парковочні місця, та було освітлення, та на дорогах було виведена розмітка для пересування велосипедистів. Наприклад, моя мрія, щоб була велодоріжка, наприклад, там Червоноград-Сокаль, Червоноград-Соснівка. Так що закінчуємо цей коментар. Я думаю, ще в подальшому ми візьмемо людей якесь інтерв'ю, але наразі дякую. Всім привіт! Підписуйтесь на Олексія канал.
Тобі ще через хвилину буде заподіяти. Та йду нахуй, ці друзі.